Це Світлина тернополянка Марії Камінської, їй 61 рік. Вона долучилась до молодіжної ініціативи «Файні внуки». Відвідує її вже 2 роки. Велике задоволення від нашої фотосесії, того, що кожна людина себе поважала і мала себе зовсім не в тому віці, в якому вона існує. Емоції дуже переповнювали наш настрій, перемошували нашу душу, того, що ми дуже хотіли і дуже задоволені тим, що ми такі робили фотосесії для нас. Створив молодіжну ініціативу «Файні внуки» Сергій Губарев. Щотижня організовують заходи для людей похилого віку. До виставки ми готувалися цілий рік часу, навіть трошечки більше, тому що ми робили проєкт фотосесії для наших літніх людей, і з часом ми накопичували цей багаж цих фотографій, і в один момент ми вже зрозуміли, що в нас вже вистачає фотографій на повноцінну фотовиставку. Це величезна команда наших друзів, партнерів, файних внуків, тому що хто всі долучається до будь-яких наших ініціатив, стоїть одразу файними внуками. Це фотографи Руслан Гаврилюк, Тарас Йордан, Андрій Волошин, Віталій Ваврух. На виставці представлена світлина тернополянки Надії Прінь. Жінці 52 роки. Вона рік долучається до проєктів «Єднання поколінь». Цікаво, це Наталя Соболівська, знаю цього фотографа, який нас фотографував. Мені сподобалося, що якраз саме мене вибрали і позитивно відношуся до цього. Фотограф Анастасія Зазуляк працювала над створенням фотовиставки разом із фотографом Наталією Соболівською. Дуже мені сподобалось працювати з людьми, так як всі були дуже відкриті. І хочу сказати, що саме от чорно-біла виставка дуже подобається мені, тому що це дійсно показує емоції і почуття людини. Хочемо, щоб люди побачили це, які є наші поважні люди, все-таки будучи в своєму віці красиві, хороші, милі. Це було дуже емоційно, дуже насичено і довго. Ці фотографії, які є чорно-білими, вони зроблені одразу живі, тобто люди попередньо мене готували якось так, фотограф зобразила так, як вона хотіла. Виставка «Літня краса весною» діятиме до 19 березня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.